Добрий день. Бувають мене батьки учнів запитують, як можна позбавитися цей бруд, який є на волосі. Ну, це мене порадила колега. Купуємо такі спиртові серветочки вологі. Беремо, відкриваємо їх і обережно счищаємо цей бруд. Але так, щоб не попадала волога от сюди, на місце, де у нас тут проклеєна. Отак от поступово все счищаємо. Спочатку у мене волос такий натягнутий, а потім я його трошечки спускаю, щоб було всі ці волосинки було легко. Ну, пройтися, щоб цей бруд прибрати. Тому що воно, по-перше, виглядає неестетично, по-друге, воно вже потім погано тут все грає. Смичок. Ось так зараз. Бачите, якийсь весь бруд залишається на серветці. Ось так. Далі. Так, прохожу ці всі. На жаль, це дуже популярна така ситуація. І однієї, мабуть, мало буду, зараз іншу, другу ще використаю. Ну ось, вже дотерла я майже весь бруд. І тепер треба, щоб волос висох, тому що каніфоль і все, можна вже грати буде, коли це все висохне. Тепер у нас вже такий вже більш-менш приємно білий волос. Я його каніфолю, тому що тут її зараз загалом нема. Ну і все, і можна вже грати. Ось така парада.